Та допомога, яку ми надали цього тижня, вона для них дуже важлива. І взуття, і одяг, і продукти харчування. Але на сьогоднішній день у нас стоїть завдання номер один – це допомогти їм придбати оптичну техніку, яка потрібна для ведення бою. У них цих пристроїв немає, і вони страдають із-за того, що немає у них коліматорних прицілів, немає у них прицілів оптичних нічного бачення, а найперше немає у них тепловізорів. Тому я хочу до вас звернутися з величезним проханням. Збирайте кошти, бо це дороговартісні речі. Їх просто так не придбати. І ми повинні зараз всю свою увагу і енергію зосередити саме на цих предметах. Чому саме? Тому що хто спеціаліст, той знає, а хто не знає, то я вам поясню. З допомогою цих приладів ваші діти, наші солдати можуть ворога бачити вночі. Він їх бачить, бо він цими пристроями оснащений, а вони його не бачать. І тому їм вони в першу чергу необхідні для того, щоб можна було захиститися від тих, хто на них буде нападати. А бої йдуть повним ходом, і це справді так. Війна у них поруч, рядом з ними. Якщо ми тут живемо спокійно і нам здається, що це мир над головою і нам дуже добре, і нікому нічого не загрожує, слава Богу, то їм загрожує на кожному кроці небезпека. Щоб їх убезпечити, то я вас ще раз прошу, збирайте кошти, приносьте в штаб, в обласну державну адміністрацію. Нам потрібні нам живі кошти потрібні. Рахунки, які є у всіх благодійних фондах, це дуже добре, але кошти звідти зняти і користуватися ними практично неможливо. Ми маємо живі гроші, ми проплатили і ми отримали ту річ, а поки ми з рахунку знімемо, поки на рахунок переведемо, це дуже довго і дуже марудно. Обласною державною адміністрацією, відповідно розпорядженням адміністрації, було створений відповідний штаб допомоги військовослужбовцям, які знаходяться в зоні антитерористичної операції. Відповідно до цього розпорядження сформований чисельний і особовий склад відповідного штабу, в який включені всі керівники наших структурних підрозділів обласної державної адміністрації, представники територіальних органів, центральних органів виконавчої влади, представники громадських організацій, зокрема, частина підприємців із Калинівського ринку, в тому числі, які достатньо так якісно і конструктивно працюють безпосередньо в наданні допомоги нашим військовослужбовцям. Обласна державна адміністрація сьогодні з обласною радою внесли свою частину коштів. На жаль, ці кошти дуже важко використати, тому що це бюджетні кошти. А зокрема, це по одній з бюджетних програм 950 тисяч і по програмі цивільного захисту це ще 140 тисяч гривень. Профінансована ця сума в розмірі 1 040 000 в повному обсязі, але використання цих коштів, знову ж таки, є важкою процедурою, так як існує необхідність у деяких випадках фінансування через проведення державних процедур, державних закупівель, а це достатньо важко і тривало в часі. Але на сьогоднішній день вишуковуються можливості придбання різних товарів, які не потребують проведення процедури державних закупівель задля пришвидшення процедури самої закупівлі того чи іншого товару. Ще крім цього хочу сказати, що сьогодні, вже протягом минулого тижня, ми проводимо випробування взуття, зокрема берц, які будуть вироблятись у нас безпосередньо на території Чернівецької області, що є корисним і для економіки області, тому що вже було сказано попередніми виступаючими про те, що ми дійсно даємо дуже багато коштів, волонтери витрачають за кордон на придбання не завжди якісних товарів, які, можливо, і не дуже добре себе показують там в зоні бойових дій.
Тобто прийнято було рішення, зокрема за участю наших підприємців, відновити, розпочати, верніше, роботу по виробництву взуття на території Чернівецької області. Зараз і військовими випробовується дане взуття, і відповідно Держспоживстандарту теж є доручення випробувати відповідне взуття на предмет його можливості використання в зоні бойових дій. Я хочу сказати, дати сигнал всім буковинцям, всім небайдужим підприємцям, трудовим колективам, громадським об'єднанням. Ми всі сьогодні координуємося, ми всі один одного чуємо. Є один інформаційний, скажімо так, портал допомога-армії.com. Там усі контакти є, і всі оці люди, які вже сказали, я переконаний, що зараз будуть доповнювати, вони всі за кожний напрям, за кожний профіль відповідають. Ми прийняли чітке рішення, що всі гроші, які перераховуються юридичними особами, заходять на один єдиний рахунок батальйону територіальної оборони. Ми відкрили спеціальний рахунок. Про рух коштів знає кожен із представників, інформація подається, тому ми будемо спільно приймати рішення, яка сума прийшла, на що ми її тратимо, щоб ми не переплачували і не купляли якийсь непотріб. Тому що вже на тій неділі, на превеликий жаль, кілька десятків бронежилетів БУ натовських повернули з передової хлопці. Я порахував, що це десь на 400 тисяч гривень. Розумієте? Ми підняли європейців, привезли сюди той непотріб і втратили час, а ці гроші ми могли потратити на справжню амуніцію і захист, скажімо так, ті бронежилети, які захистять наших військовослужбовців. Тому всі, хто хоче купити, придбати, допомогти, знаходити нас, виходити на нас. Краще, як сказала Марія Дмитрівна, передаєте гроші. За готівку відповідає Марія Дмитрівна і відповідаю я за фінансові потоки готівки. Все приймається по відомості з підписом і все далі звітується. Крім цього, на тій неділі було вже передано, закуплено, проведено відстріл контрольний пластин. Будуть закупки уже партій, і навіть для бюджетників ми порадили вчора, і ми їм показали, що можна чи не вдвічі дешевше брати не гіршої якості бронежилети. Тобто ми потихеньку і беремо контроль за бюджетними коштами, щоб вони не переплачували за ту же річ, яку можна взяти дешевше. Я хотів сказати, що один приклад сьогодні. Зранку я прийшов, вже бус з провіантом, цілий бус вже чекав на Ватутіна 11, тому що основне місце для готівки – кімната 332 облдержадміністрація, провіант, весь який люди підвозять, це отут поруч, Ватутіна 11, там офіс, там є людина, Ігор Іванович, він приймає все. Зранку я прийшов, вже був бус вивантажений. Підприємці сказали, ще привезуть кілька тонн там картоплі. Підприємець, мені дуже приємно було, Агаларов Рустам, як приклад, приніс 5 бронежилетів, я сьогодні один з них, натовських нових, приніс 10 тисяч гривень, які ми так само прийняли, і поінформував, що буквально кінець червня він 25 тисяч дав на бронежилети, початок липня 30, і ще запевнив, що громада азербайджанців, які проживають в місті Чернівці, протягом тижня ще планує зібрати 100 тисяч, які також будуть, Марія Дмитрівна, передані в штаб координаційний, і які ми будемо по необхідності, маю на увазі, забезпечувати вкрай необхідне і що ми вирішимо.